Близько півтисячі людей отруїлися в Ірані через витік хлору, із них 45 в лікарні. Витік хлорного газу стався в місті Дисфул на півдні країни. Небезпечна речовина нібито просочилася із закинутого складу, який належав місцевій компанії з водопостачання. Люди масово скаржилися на погане самопочуття, нудоту і важке дихання. Причини витоку хлору наразі з'ясовують.